Російські війська окупували село Новопокровське, що на Донеччині. Ось про таке повідомляє проект Deep State. І згідно з їхніми картами, ворог також просувається у напрямку Новоселівки першої та Роздолівки. Ще аналітики зазначають, що бої тривають біля Глибокого та Нововодяного. Утім, офіційно Генеральний штаб Збройних сил України ще не підтверджував захоплення Новопокровського. І водночас захоплення Новопокровського також підтвердив військовий аналітик Більд Юліан Рьопки. І він наголосив, що окупанти знову швидко наступають на цій ділянці фронту, захоплюючи населені пункти, а українські сили не знаходять способу їх зупинити. Крім того, експерт зауважив, що загарбники наступали на село зі сходу після прориву нашої лінії оборони Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке. Та й з північного сходу, розширюючи плацдарм навколо Очеретиного. На Покровському напрямку, за даними Генерального штабу Збройних сил України, найвища інтенсивність атак ворога. Загальна кількість бойових дій за поточну добу тут зросла до 18. Зараз 11 боєзіткнень тривають у районі Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки першої, Уманського та Нетайлового. До того ж, окупанти активно підтримують свої наземні атаки діями авіації і вже завдали 5 ударів.